Центр надання адміністративних послуг або ЦНАП розміщений за адресою, яка добре відома багатьом уманчанам. Це вулиця Горького, 32/6 у приміщенні колишнього магазину «Електрон». Співробітники ЦНАПу пріоритетом своєї роботи визначають задоволеність та рівень довіри відвідувачів центру. На сьогодні фізичні та юридичні особи через адміністраторів центру можуть отримати більше 100 видів адміністративних послуг. За 2017 рік через наш центр надано 17,5 тисяч послуг. В середньому за місяць ми надаємо біля 1500 послуг. Більше 50% всіх послуг, які надаються у центрі, становлять послуги у паспортно-міграційній сфері. Це вклейка фотокартки до паспорта громадянина України, реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації, а також видача довідки про реєстрацію місця проживання. З 2016 року затверджені нові правила реєстрації місця проживання і повноваження від Державної міграційної служби передані органам місцевого самоврядування. За минулий рік таких послуг у нас надано біля 10 тисяч. Основними змінами до законодавства передбачено, що на сьогодні людина може подати документи для реєстрації нового місця проживання, а зняття за попереднім місцем буде здійснено автоматично. Також ще одною із новел є те, що новонароджені діти, а також малолітні діти так само мають бути зареєстровані і отримати довідку про реєстрацію місця проживання. Для зручності уманчан складений спеціальний графік роботи адміністраторів і, наприклад, щосереди вони працюють до 7-ї вечора. Тож громадяни можуть розпланувати свій час так, як їм зручно, аби оформити потрібні документи. Важливою процедурою, яку повинні виконати батьки після народження дитини, це реєстрація її місця проживання. Раніше існувало поняття «прописка», але в 2016 році це поняття змінилося на реєстрацію місця проживання. Тому, згідно чинного законодавства, всі діти мають бути зареєстровані. Всі новонароджені діти мають бути зареєстровані протягом 3 місяців з дня народження. Також зараз виникає досить актуальне питання реєстрації місця проживання осіб, які досягли 14-річного віку для отримання паспорта громадянина України вперше. Особи, які досягли 14-річного віку, мають звернутися до Центру надання адмінпослуг особисто з свідоцтвом про народження, з власником житла і з документами, які підтверджують право на проживання в житлі. Це може бути свідоцтво про народження, договір купівлі-продажу, договір дарування та інші правові документи, які підтверджують, що це житло належить саме власникові. Заява заповнюється у нас в приміщенні та сплачується квитанція. Взагалі вся процедура реєстрації місця проживання займає приблизно 10 хвилин. Саме більше часу займає підготовка документів та подача. Все інше за вас зроблять працівники Центру надання адмінпослуг. Щодня адміністратори ЦНАПу спілкуються з великою кількістю відвідувачів. Вони зазначають, що саме відгуки уманчан допомагають робити надання усіх послуг центру ще зручнішим. В нашій щоденній роботі ми постійно спілкуємося з громадянами, які є замовниками наших послуг. Щодня нас відвідує більше 200 осіб. Звичайно, виникають різні ситуації, в тому числі і конфліктні. Тому ми приймаємо не лише позитивні відгуки про нашу роботу, а також критику і зауваження. Але це є дуже добре, тому що допомагає удосконалити нашу роботу і покращити обслуговування відвідувачів. Так, у нас було багато зауважень, що неподалік центру немає де зробити ксерокопію документа або здійснити проплату адміністративного збору. На сьогоднішній день у нас в приміщенні надаються супутні послуги із копіювання, а також із продажу канцелярських товарів. Крім того, на робочому столі адміністратора розміщений банківський посттермінал. Людина при зверненні, при замовленні послуги може зразу оплатити адміністративний збір за допомогою банківської картки. Також в холі нашого приміщення розміщений термінал самообслуговування. Теж дуже зручно для відвідувачів, дуже зручне меню. Людині тільки потрібно вибрати необхідну послугу, ввести прізвище, ім'я по батькові своє і контактний номер телефону.
Це економить час і кошти. Комісія складає 5 гривень, а решта від сплати зараховується на мобільний телефон. У 2017 році в Уманському центрі надання адміністративних послуг запроваджено кілька нововведень. У 2017 році у нас в центрі запроваджено СМС-інформування заявників про результат наданої послуги. Це коли людині на телефон приходить смс-ка з повідомленням, що її чекає результат у ЦНАПі, в якому кабінеті, і контактний номер телефона. Наші відвідувачі позитивно оцінили дану новацію, відмічають, що це дуже зручно і приємно. Хочу відмітити, що такий сервіс надається лише в місті Черкасах, ну і в нас. З метою наближення послуг до громадян з особливими потребами, з управлінням праці та соціального захисту населення заключена відповідна угода для надання транспортних послуг, а також послуги представництво інтересів для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп. З березня 2017 року адміністратори нашого центру підключені до Державного земельного кадастру. За даною послугою до нас звертаються громадяни не лише нашого міста, а також і прилеглих регіонів. А це є наповнення до міського бюджету. Ми видаємо витяг із ДЗК безпосередньо адміністраторам, і це займає всього декілька хвилин. 13 березня 2017 року адміністраторам центру дали доступ до системи Державного земельного кадастру. Це дуже зручно для людей, в зв'язку з тим, що люди звертаються до нас, і в момент подачі заяви вони зразу отримують свій результат. Ця послуга є платною, на даний час вона залежить від прожиткового мінімуму, і на даний час становить 88 гривень 10 копійок. До нас за цей рік практично звернулися 580 людей, які отримали послуги, були дуже задоволені в тому, що це в момент подачі заяви вони отримують цей результат. І були люди, одна третина навіть людей, які звернулися, були з інших районів, Вінницька область, Кіровоградська область, Київська область. Вони можуть прийти до нас, звернутися, і по країні ми можемо, якщо дані є в Державному земельному кадастрі, ми можемо надати таку послугу. Тому це є дуже зручно. В центрі надання адміністративних послуг ще здійснюється реєстрація майна нового будівництва при подачі цих декларацій про готовність об'єкта до експлуатації. Ми можемо звірити, чи є дані в кадастрі, тому що зараз ці системи є під'єднаними. Для отримання відомостей людині потрібно тільки написати заяву, додати квитанцію про сплату послуг і предоставити паспорт, щоб ми могли ідентифікувати особу. Керівник Центру надання адміністративних послуг Людмила Лірник зазначає, що вже невдовзі у їхньому центрі уманчани зможуть оформляти внутрішні та закордонні біометричні паспорти. На даний час у нас проводиться робота щодо розширення переліку послуг, які можна отримати в нашому центрі. Так, ми плануємо надавати нові послуги у сфері містобудування та архітектури, а також запровадити через ЦНАП видачу паспортів громадян України для виїзду за кордон та внутрішніх паспортів у формі ID-картки. З цією метою в міському бюджеті виділені кошти, закуплено спеціальне обладнання. І на сьогоднішній день в нашому приміщенні проводяться ремонтні роботи для облаштування додаткових робочих місць адміністраторів і зони обслуговування громадян. Хочу відмітити, що місто Умань і об'єднана територіальна громада Білозір'я є єдиними в області, які закупили такі робочі станції і будуть надавати такі послуги громадянам. Наш центр буде і надалі працювати, щоб полегшити життя уманчан, надаючи якісні адміністративні послуги за принципом єдиного офісу, куди можна звернутися у зручний час, за будь-яким документом або отримати консультацію і завжди з позитивним настроєм від наших працівників.